Мої те привітання у цей морозний день. У студії Яна Кондратєва розповім, що чекати від погоди на Водохрещу. Четвер, 19 січня, у Дніпрі обіцяє бути хмарним та морозним. Вночі місцями серпанок. У темну половину доби температура повітря сягне позначки мінус 8. Вдень підніметься лише на кілька градусів і затримається на 6 градусах нижче нуля. Вітер північний до 6 метрів за секунду. Атмосферний тиск дуже високий. Протягом доби можливі малі геомагнітні коливання. Гарно відчувати себе за будь-якої погоди допоможе оброблена 6 ступенями очистки вода від торговельної марки «Водолій». Це чиста вода від чистого серця. В містах регіону, згідно прогнозу синоптиків, також буде хмарним та морозним. У Марганці та Нікополі вночі протягом доби температура повітря буде стабільною та сягатиме позначки мінус 5. У Кривому Розі та Жовтих Водах вночі синоптики прогнозують 7-8 градусів нижче нуля. Вдень очікується 4-5 градусів морозу. У Кам'янському, Новомосковську та Павлограді вночі температурні показники коливатимуться від мінус 8 до мінус 5. Вдень очікується 5-6 градусів морозу. Водохреща порадує морозним днем. Пам'ятайте, що в цей день уся вода священна. І занурюватися в ополонку не обов'язково. Втім, якщо хочеться, робіть це обережно. Обов'язково тверезі і після занурення зігрівайтеся чаєм, а не алкоголем. Гарного вам свята! Зустрінемось на 9-му!